Як підключити ATAS до біржі Bybit? Крок номер один, у вас потрібно, щоб вже була скачана платформа ATAS і відкрити рахунок на біржі Bybit. Далі ви заходите на саму біржу Bybit, і тут буде ось така людинка, і ви на неї наводите, і тут бачите, є API. Відкриваєте ось оце меню API, і ось тут справа вгорі, бачите, буде створити новий API ключ. Беріть верхнє, згенеровані системою API-ключі. Далі, тут будьте дуже уважні, тому що тут зараз будуть дуже важливі моменти. Перше, використання ключа API. Якщо ви хочете робити трейди через платформу ATAS, то ставте перші транзакції API. Далі, назву, наприклад, там ATAS для уроку. Далі, тут є дозволи ключа API. Лише для читання варто використовувати для сервісів статистики. Наприклад, Trader Milk Money – це для нього. Якщо для ATAS хочете відкривати трейди, щиро рекомендую зробити читання-запис. Тут, щоб зробити читання-запис, обов'язково раджу, обмежень по API немає. Тут ви мусите дізнатися, чи у вас стабільна API-адреса, чи ні. Якщо у вас постійно одинакова API-адреса вдома, і щиро рекомендую поставити доступ до Open API є лише в IP-адреси зі спеціальним дозволом. Це, ну, зменшить відсоток того, що, не дай Боже, хтось там залізе в ваш комп'ютер. Як дізнатися про свою API-адресу? Дуже просто заходити в Google, пишете «моя API-адреса», адреса, і тут виходять сайти, і тут, наприклад, тут цей хостинг Україна, заходите в нього, і тут буде писати ім'я вашого комп'ютера, бачите, оце є ваша IP-адреса, і ви його копіюєте, ті циферки, і берете їх сюди, додаєте. Далі, ось отут ставте галочку, і от раджу ордера, позиції, торгівля, тут всюди галочку. Контракт, це зазвичай це про ф'ючерси, вони так пишуть. Спот, ну, відповідно, спотова торгівля. Наступне, бачите, є активи. Тут галочки, я рекомендую собою, якщо ви новачок, не ставити, тому що воно вам не потрібне. Це вже для тих, хто управляє капіталом, більш серйозніше займається. Все. І ще раз можете подивитися, чи ви зробили так само, і нажміть «Надіслати». Зараз тут вийде меню «Підтвердження», вам прийде на ваш імейл, в залежності від того, скільки ви маєте засобів підтвердження, буде коди приходити. В мене, як бачите, імейл плюс Google Аутентифікатор. Що я роблю? Я відкриваю імейл і Google Аутентифікатор, і все, бачите? Вітаю! В нас тепер є API-ключі, вони створені, і тепер їх потрібно правильно використати. Замітьте, у нас є ключ API і секретні API. Також тут, бачите, пише дозвіл. Контракти, це мається на увазі ф'ючерси, ордера позиції, спот, торгівля. Далі ми відкриваємо платформу ATAS, щоб все підключати. До речі, друзі, бачите, який в мене класний шаблон? Якщо ви хочете використовувати платформу ATAS по максимуму, щиро рекомендую скачати мої шаблони і моєї команди. Вони будуть для вас безкоштовні в описі до цього відео. Також безкоштовно я добавлю PDF-ку з інструкцією по тому, які стратегії ми використовуємо, щоб правильно купляти і продавати і заробляти на цьому. Буде посилання в описі, скачуйте безкоштовно. Що ми робимо тут? В Атасі, отут є домашня, якщо ви використовуєте російською, на жаль, нема українською, домашня. Тут є пише підключення, нажимаємо на це підключення. І ось отут є доволі багато, бачите, тут є доволі багато в мене вже підключень. Що ми тут робимо? Нажимаємо кнопочку «Добавити», вибираємо біржу Bybit, бачите, синеньким буде, і нажимаємо «Далі». Тут виходить меню, бачите, API-ключ і API-секрет. Що ми заходимо? Ми заходимо сюди скопіювати, відкриваємо назад ATAS, додаємо API-ключ, просто туди само додаємо. І що тут ще є в налаштуваннях? Перше, назва підключення. От, наприклад, поставлю одиничку. Використовувати тестове, використовувати як тестнет можна, використовувати назва портфелю. Ну, тут оці моменти я не дуже сильно рекомендую їх міняти. Обмеження, варто звернути увагу на обмеження по плечу. Якщо ви саме будете торгувати, то буде ось тут обмеження по плечу. Якщо ви не будете торгувати, воно вам не потрібно. Просто от візьміть, відкрийте, подивіться, з яким ви плечем відкриваєте трейди і поставте. Якщо от в мене на біржі майже всюди стоїть крос, режим маржі крос і 20-те плече. Якщо ви так само, просто повторіть за мною. Наступне – це глибина стакану. Раджу поставити чим побільшу і нажміть «Готово». Має зараз відбутися, бачите, тут пише «Відключено». Нажимаємо «Підключити».
можна додати, бачите, автопідключення. Що воно буде? Кожен раз, коли біржа, тільки ви відкриваєте платформу, воно автоматично буде підключуватись. Бачите, в мене на мої старі підключення, воно отут на Binance і на інші підключення, воно в мене працює. Вітаю, ми тільки що з вами підключили доступ до біржі. Бачите, тут ми назву одиничка, вона збережена. І лишаємо цю галочку. Далі, бачите, ось тут в мене Bitcoin Bybit. Ви можете перевірити, чи ви підключили, дуже просто. Перше, коли ви відкриваєте оцей Dom Trader, тут має появитися книга заявок. Бачите, цей Dom Trader у вас появляється. Хтось з вас може задати питання, чого тут внизу і вгорі немає. Тому що біржа Bybit, на жаль, обмежує доступ до стакану. І оцей Dom 500 – це максимально, що ви можете поставити. Тобто воно не означає, що ви не можете відкривати трейди. Тобто ви спокійно можете брати і відкривати трейди, ставити лімітки і тому подібне. Друзі, вітаю! Ви тільки що підключили біржу Bybit до Atasu. А прямо зараз ми підготували для вас уроки по тому, як користуватися. Вверху буде урок перший по тим, як користуватися профілем об'єму. Дуже крутий індикатор. Як взагалі читати ці кластера і тому подібне. Дві класні інструкції, які щиро раджу вам подивитися. До зустрічі!